Наш кавовий партнер ОЗ «Кава». В умовах карантину працюємо у форматі «Take-away». З собою не лише кава, а й класний настрій. Вулиця Троїцька, 3А. Там, де кенгуру. На 9-му каналі «Час прогнозу погоди» і зимовий синоптик, тобто я, повинен підготувати вас до зустрічі з п'ятницею. 12 лютого у Дніпрі хмарно. На зміну дрібному ранковому дощику прийде лопатий сніг. Він обіцяє свою програму виконати до вечора. Але ж це лютий, йому вірити не можна. Температура повітря 5-7 градусів тепла, але тільки до вечора. Далі, увага, різке зниження температури. Виглядає так, ніби хтось її підняв над головою, а потім бац і впустив. Мінус 12, який відчувається як 20 градусів морозу. Так, це в Дніпрі, і це проти ночі суботи. На додачу холодний південно-західний вітер з поривами до 16 метрів за секунду. Дивимось на південь, може хоч там розрада? Але ні. Сподівання марні. 12 лютого в Марганці та Нікополі стартує з 8 градусів тепла, а у фіналі – мінус 11. Різкий західний вітер оженеться до 19 метрів за секунду. Вологість максимальна. Тиск атмосфери спочатку дуже низький, а потім нормальний. І цілий день – крижана суміш снігу і дощу. Прррр. Кам'янське, Павлоград і Новомосковськ. Четвергове сонце і вас готувало до гіршого. Тепла ніч проти п'ятниці обернеться морозним вечором. Починаємо день за плюс 5, закінчуємо при мінус 10-12. Вранці злива, після 14-ї дощ і сніг, чи то сніг у дощ. Після 20-ї години просто сніг. Ввечері прокинеться злий західний вітер. От цікаво, хто ж йому так настрій зіпсував? Пориви до 19 метрів за секунду, це вам не жарти. Жовті води і Кривий Ріг. Ви для природи нічим не краще за інших. На зміну теплому ранку 5-7 градусів вище нуля прийде лютий день. Вже після обіду температура впаде мінус 9, мінус 12, мінус 15. Проти ночі буде відчуватися як мінус 25, бо висока вологість і надто активний вітер. Скажу наперед, в суботу сніжитиме, а в неділю буде ясно, але холодно. До речі, наш лютий морозних рекордів не ставить. За останні 130 років найхолодніше було в Дніпрі в 1911 року – мінус 28 градусів. Це вас навряд чи зігріє, але хоч трохи заспокоїть. Бувало і гірше. А взагалі така негода – чесна причина залишитися вдома і побути з рідними, а ще помиритися. У предків навіть спеціальна вказівка є. Люди, які посварилися, неодмінно мають помиритися 12 лютого. Інакше так і будуть цілий рік ворогувати. З вами був зимовий синоптик Ед, і хай там як, а я з вами не сварився. Уявіть, як почувається ваш організм при споживанні неякісної води. Пийте якісно та корисно воду. H2O турбується про здоров'я вашої родини. Природна вода H2O з безкоштовною доставкою додому та в офіс. Замовляй!